Привіт, Улі! Це Лав Лавкар, і поки ви вмощуєтесь, швиденько нагадаю останні події. У моїх мандрівничків почався фінальний тиждень. І буде він гострим, бо майже в усіх однакова кількість лайків. У всіх 22 лайки, у нас 24. Вчора я розділив хлопців і дівчат, щоб вони відчули важливість одне одного. Знаєте, що появилося в мене, відколи в мене появився Женя? У мене появився сенс в житті. Реально, мені здалося, що мені вже є заради чого жити. Сьогодні я продовжую експеримент, і попереду дуже емоційне випробування. Це було больно, кстати. Це 22-й день на Лав-Лавкарі. Дівчата, наче янголи, сплять у подарованому люксі. А от хлопці ледь вмостилися у наметі. Добре утро. Добре. Вставай, набудіть мальчиков. Чого? Тож вони, походу, самі не встануть. Бабусики! Ви похожі на бомжей. Олег спав в коридорі, Льоша спав сам, храпів там, а Женя з Женей спали. Крін. Як у вас тут воняє, царян! Ну а що ти хотіла, Ксюшо? Це справжній чоловічий барліг. Олег лежить прямо так от на землі. Я говорю, Олег, що ти тут взагалі лежиш? Ні, ну з Богом цим спати реально тяжело. Доброе утро, Олег. Здравствуйте. Давай уже. Та у вас там камера. У вас тут газова камера, реально. Так, хлопцям дійсно не солодко. Вчора вони не на жарт насвяткувалися. Це було смішно. Ми поняли, що мальчики просто прилично нафігачились вечором. Дівчат досі бентежить головне питання вчорашнього вечора. Що надихнуло Олега на його модернове полотно? Олег, ми повинні всі знати, як ти нарисував ту прекрасну абстракційну картину. Да, Олег, у всіх вопроси. Какая должна быть фантазия у человека, чтобы такое изобразить? Я провтыкал, на самом деле. Да, я тупанул это, я понял свою ошибку. Я подумал, что девушки наши будут угадывать, чей это ватман. Я что-то так вылетело из внимания о том, что они части тела будут угадывать. Для Любы, бачу, это не виправдання. Мне обидно было вчера. Тебе обидно было? Боже мой. Да, если тебе смешно, то мне обидно вчера было. Да? И меня брала такая злость, что ну что непонятного было в задании вообще? Скажи, все мальчики пожалуйста. Доперли, а ты рисовал последний, и до тебя не дошло, что не надо дошло. Это делать. Ну протупил прямо. Ну ладно, ну что, ну бывает, он же признал тем более. Ну, причем я сразу это признал. Олег, ну ты балда, и все. Мне на тот момент казалось, что он безответственно отнесся к заданию и просто налепил, чтобы только было. То, что Люба немного обиделась, да. Я, в принципе, её понимаю. Там, ну, хотелось тоже выиграть, конечно. Она не понимала его логики. Я очень злая была на него. Ребята, прикиньте, а у меня вообще отношения идут вот полным крахом, а я должен уделять внимание каким-то конкурсам. Вот это так заявка. Я заинтригованный. Когда он говорил такие фразы, ну, действительно было видно, что ему, ну, типа, важны отношения. Не знаю, меня это тронуло, прямо он так сказал за их отношения. У нас такая напряженка, ты вот уделяешь внимание какому-то вообще лайку. Если бы ты по-другому со мной общалась, я бы внимательнее был. Все, что тут происходит, на самом деле настолько легко, но я не могу этому уделить, ну, мысленно никакого внимания. Я загружу другим. Ты не поддерживаешь меня, ты меня не успокаиваешь, ты мне ничего не говоришь хорошего. Так что ты хочешь от меня? Стена, и не могу ее пробить. Она придала там такое большое значение, наверное, не потому, что это конкурс, а потому, что уже накопилось вот слишком много раньше. У нее накопилось? Накапливается реально у меня. Пожалуйста, расчехлись. Вернись. Подумай. Я реально тут вот. Любо, може відповіси? Ви ж зовсім недавно дали стосункам другий шанс. Невже все було марно? Доброго ранку, мандрівнички! Ваш шлях на Лав-Лавкарі добігає кінця. Лишилося 4 дні, і вони будуть найскладнішими. Ну, я така, чесно говоря, піднапряглась, тому що я розуміла, що фінальна неділя і легких челенджів вже не буде. Сьогодні відчуєте, як воно – бути разом в горі і в радості. Доведеться постраждати. Може бути боляче. Може бути, боль якась не фізична? Та, мабуть, наоборот, фізична.
Не думаю, що вже так прямо, серйозно. Я розумію, що близиться фінал, що все жорстче і жорстче. Зараз гра йде на виліт, не забувайте. Ми вже зараз по чуть-чуть. Раз, два, три. Давайте, я вам желаю всім удачі. Раз, два, три. Час рушати на челендж. Лайки самі себе не зароблять, а фінал ближче, ніж ви думаєте. Тепер про тему дня. На фінальному тижні я хочу перевірити стосунки мандрівничків весільними обітницями. І сьогодні побачимо, як вони проявлять себе у горі і в радості. Чи підтримують одне одного, зазнавши поразки. Сьогодні усім доведеться постраждати. Челендж складається з двох етапів. Спочатку болюча перевірка для хлопців, потім страждатимуть дівчата. Какая-то полуподвальная комната, я стою посреди матов, вокруг темнота. Выглядело это достаточно мрачно. Ух ты, ёлки. Мандрівнички. Час, який ви провели разом, повинен бути навчити розуміти свого партнера з одного погляду. Парочки мають відповідати на запитання одне про одного. За кожну помилку дівчини греко-римський борець валитиме хлопця на підлогу. А це боляче. 5 помилок і челендж зупиняється. У кого буде найбільше правильних відповідей, отримають 6 лайків. Друге місце – 5, третє – 4. Лузери залишаються ні з чим. Нічого собі. Мені реально стало страшно. А зараз буде ще страшніше. Перше запитання – скільки джинсів має Олексій? Я точно знаю, що Льоша не знає, скільки у нього джинсів. Льоша сам не знає точно, точне кількість джинсів, які у нього є. 15. І тут із темноти реально мететься якийсь бу-бу, якийсь медведь. Уф, навіть дивитися боляче. Ксенія, як воно бачити, коли твого вікінга ось так жбурляють? Я, чесно, просто офігела. Взяла моєго бідного, нещасного кабачочка і швырнув його на пол, кажу, що не розбив. Это было больно, кстати. Я понял, что шутить тут, в принципе, некогда. Первый ответ уже... Ксюша, давай ты соберешься. О, до якого класу Олексій був відмінником? До 8 класу був отличником. Это правильный ответ. Фух, вздохнув с облегчением. Перерахуйте усі спортивні регалії Олексія. Так, трьохкратний чемпіон України по стриптизу. Мастер спорту по плаванню. Чемпіон України по бодібілдингу. Чемпіон Європи по бодібілдингу. Це правильно. Фу, слава Богу. Скільки років Олексій зустрічався із першим коханням? Боже, скільки ж ти столітті зустрічався-то? Я чувствовала свою ответственность. Тем более я понимаю, что Леша большой, а чем больше шкаф, тем громче он падает и больнее, соответственно. Ответ мне подсказывает 1,5. У меня сразу холодок. 3. У меня, честно, внутри все оборвалось. У меня уже внутри все телепается, я уже даже не могу сосредоточиться. Все нормально, ты соберись, просто думай, вспоминай, что я тебе рассказываю. Слушне зауваження. И гарна можливість перевірити, чи насправді тебе слухають. В якому віці Олексій заробив перші гроші? 13. Нет, Ксюша. 15. Это было больно. Уже начинал закипать. Я сейчас буду ему отвечать реально. Это очень тяжело наблюдать, когда ты понимаешь, что вот от тебя зависит, будет ли твоему партнеру больно или нет. И тут я поняла, что надо собраться. Очень напрячь свои извилины. Улюбленный парфум Олексія. Ну, Dior Sauvage. Ты правильно. Фух, слава Богу. Який улюблений фільм Олексія? «Iron Man»? Да, это правильно. Ксюша поняла всю серьезность данной ситуации и продолжила. Які улюблені прикраси Олексія? В каждом магазинчике ты бегаешь и смотришь на все сережечки. Сережки.
На що у Олексія алергія? Плесень. Правильно. Улюблений актор Олексія. Джонні Депп. Это был последний вопрос. И в итоге у нас было 7 правильных ответов, 3 неправильных. Фу, это было ужасно. Яка пара постраждає найбільше від свого незнання одне одного? Все время тебе говорила, ты не слышишь меня никогда. Вот в чем дело. Прийшов час дізнатися, наскільки добре Люба знає Олега. Та чи викладеться вона на максимум після ранкової сварки. Розігралося дуже велике кількість лайків на цьому челенджі. Воно дуже рішаюче, це був челендж. Мені вже страшно, блін. Яка найулюбленіша страва Олега? Думай, Любань, думай. Піца. Піца? Яка піца? Яка в жопу піца? Я піцу готовлю. Він вибіжав взагалі, от як чорт з табакерки, якийсь вискочив і повалив його. Я просто слегка потерявся, тому що я не ожидав, що це внезапно буде. Жарена курочка. Та ти кожен день їш курицю, блін, откуда я знаю взагалі? Якщо я її їм кожен день, значить вона моя любима. Да, Любо, а начебто просте запитання. Яку країну мріє відвідати Олег? Господи, я навіть не вспомню її. Може, как? Я постійно говорю об этом. Я за Мальту постійно говорю. Думаю, там дійсно дуже красиво. Може, це Норвегія? А що це? Мальта. Мальта? Я не знаю такої країни. Постоянно говорил про... Мальту, все время тебе говорила. Ты не слышишь меня никогда. Вот в чем дело. Расстраивало больше то, что я не знаю ответы на эти вопросы, а не то, что там ему больно или нет. Яка країна вразила Олега найбільше під час роботи на судні? Тоже постоянно говорю. Капец, какие вопросы, блин. Ну, он просто много раз мне рассказывал про вот свои эти путешествия на судне. И там столько много было стран. Я очень часто за это вспоминаю. Просто это страшное место. Я помню, что он говорил, Оман он проходил этот. Оман. Йемен, постоянно тебе за него говорю. Там, когда темнее, там все побережье светится от того, как подрывают его. Там на улицах наркотики, автоматы. Ты же знала ответ. Я понимаю, что да, он рассказывал про Йемен. Ты не ответила, блин, уже 3 раза подряд. Хорошо. Если еще 2 раза она неправильно ответит, то для нас этот конкурс заканчивается. Вот это просто обстановка, то что ты понимаешь, что его сейчас будут херачить из-за того, что ты неправильно скажешь, и сразу мозг такой, я пойду погуляю. Яке найекстремальніше місце, де Олег займався сексом? Любо, ну ты точно маєш пам'ятати. Ви ж навіть через це посварилися. Ми з Олегом не розмовляли на цю тему. Серйозно? Може, і справді в екстремальних ситуаціях пам'ять відмовляє? Був секс у нічному клубі? У Олега було. А в тебе було? Да, ну, мені було років 17. Чого ти, блін, так робиш? Ми з тобою, не знаю, у нас тільки вдома, мабуть, був. Ми як бабушка і дідусь. Давай не будем вспоминать. А что не будем вспоминать? Давай будем вспоминать. Пускай это будет крыша. Пускай это будет в клубе. В клубе? Я просто был в шоке. Коли день народження мамы Олега? Ну ё-моё, еще лучший вопрос. Вообще откуда я знаю такие цифры? Реально как нож в спину был. Настолько просто, что вот, ну, ответь, а? Это, кстати, последний раз я падаю, и потом мы уходим и проиграли. Подумай хорошо. Я не знаю, честно, Олег, вот серьезно. Я знаю, что зимой.
Не знаю. 19 февраля. Стоямба. 17 января. И вот почему это так. Ой, это так легко. Да, потому что я с тобой об этом всем общался. Это настолько примитивно. Это не примитивно, Олег, это не примитивно. Я говорю, у моей мамы день рождения, у тебя ровно через месяц, и ты мне говоришь, это не примитивно, я с тобой об этом тысячу раз общался. Меня просто уже вибесило это, как можно не вспомнить. Після п'ятої помилки челендж зупиняється. Що ж, у вас ще є шанс заробити лайки, але вже коли Олег відповідатиме. Я тебя поздравляю, ты меня очень хорошо знаешь. Олег, давай без сарказма. Эти ответы, они показывали, насколько там ты слушаешь свою вторую половинку. И, как оказалось, я его вообще не слышу. Он что-то там рассказывает, а я да-да рассказываю. Как Васька слушает и ест, вот так и я. Что ж, подивимося, как одне одного вивчили ті, хто менше за всіх у стосунках. Что-то сейчас будет интересное. Дата народження Євгена. Да. 12 ноября 90-го года. Давай опять, не молодец. Скільки років різниці у Євгенія та його найстаршого брата? 17 лет? 16 лет. Это было резко? Это реально неожиданно. Больно было? Женя, я ж не знаю там все, что происходит. Да, все ты знаешь, давай. Первое место работы Євгенія. Ну, что-то делал руками там, по-любому. Разнорабочий, а я свое детство провел на полях, вот. До стройки, не знаю. Нет, неправильно. Я опять подвигаю чертяка и валит мне на пол. Не, разнорабочим на поле, Вера. С детства работал. Твой любимый актер, я не знаю. Помнишь, мы говорили, я говорил, что Ди Каприо? Нет, не помню сейчас. Каждым вопросом это было немножко волнительно. Не расстраивайся, все хорошо. Ну что не расстраивайся? Мне захотелось меньше тупить, меньше отвечать неправильно. Гарна ідея, Сашо. Адже що більше тупиш, то більше страждає твій хлопець. Я вже про лайки мовчу. По сколько лет длили твои самые длительные отношения? 3 года. Правильно. Сколько лет было Жене, когда не стало его отца? 15. Правильно ответила. Размер ноги 43. Да, молодец, Санька. А с какой операцией повязанный шрам Дэнни на ребрах? Ну, это драка была. Зашивали ранение? Да, да. В яке місто з Каланчака Женя приехал навчатися? Херсон. Як звати і маму Євгена? Вера. Не, чего ты на меня так смотришь? Да, да, Вера. 7 из 10, я считаю, что нормальный результат. Неплохо. Ты перестань, я тебе кину сейчас. Сань, не. Не надо мне кидать. Все, молодец. Ты справилась с заданием. Было больно, Жень? Санек, было. Мне кажется, у меня ребра выбиты. А что, больно? Да. Ну, очень сильно, правда. Мне кровь течет. Что? Да, кровь. Да я шучу. Да нормально покидал. Боже, не пугай меня. Ну і фінальний акорд. Женя та Жанна. Може, у вас всі відповіді будуть правильними? У мене просто зразу почався тремор. А, я не знаю, у мене всередині якось так не по собі. Перша робота Жені, стройка. Правильно. Це питання було легке, як на мене, тому що ми 3 дні перед цим це обсуждали якось мимольотом. Коли Женя востаннє бачився зі своїм батьком? Зимою. Браво. Як звати бабусю Жені? Мирося? Правильно. Я молодець. Непоганий старт. Ну це би було трохи дивно, якби вона не пам'ятала. Яке прізвисько було у Жені в школі? Мені здається, що тебе називали на ім'я. Тому що ти всім давав прізвисько. Мені не давали прізвище, тому що я всіх бив. Хто хотів до мене домахатися з такими питаннями, я їх бив. Скільки жінок було у Жені до Жанни? Їх було 15. Провал. Чого провал?
Таке життя було, що його там на бетон кинули, а не на матрас. Все, все. Мені було дуже шкода. Чекай, окей, все, я більше не буду помилятися. Я ж до панухи гуляще був жорстко вообще. Рахував, у мене 64 баби було. Ми про це говорили, він мені точно цим тикне, що ти мала знати, чому ти це не зробила. Ще більше тремору додали. Улюблені музичні групи Жені. Заду. Секундочку, я знаю, типу, просто мені вилетіло з голови. Боже, така відома група, що я здуріла чи що? Я дуже переживала сильно. Руки трясуться. Зараз. Коротше, це Рамштайн. Ти що? Давай. Я починав злитися, тому що воно було легке. Ми в машині що слухали? Голлівуд і Лінкін Парк. Лінкін Парк. Але як ти могла Голлівуди забути? Ми їхали в машині, ми слухали. Я розумію, Голлівуди. Ми 80% знала... часу слухали ту я групу. Я знаю, я хотіла сказати Голлівуди, але думала, що ти їх не настільки любиш. Я не, типу, я це не запам'ятала. Ти страшенно неуважно, блін. Женю, бачу, це стало для тебе новиною. Марка і колір першого автомобілю, який Женя купив на власні кошти. Лагуна? Коротше, лагуна зеленого кольору. А я тоді дуже розізлився. Жанна, будь уважніша. Вчора з тобою обсуждали, як їхали. Ксара. Ти то слухала Ксара? Мільярд раз. Жанна, я сказав, що так... я цю назву не запам'ятаю. Ну, молодець, давай далі. Скільки зі своїх колишніх дівчат Женя привів у порно-бізнес? Що за бред? Прекрасне питання, просто. Не знаю, нехай буде одна. Ой, три. Ще одна неправильна відповідь, і ми засрали челендж. Які переломи були у Жені? За моєї пам'яті, в тебе не було переломів. А зараз будуть. У мене переломів було багато. Ну, я зламав ногу, у мене був відкритий перелом. Пальці ламав, лопатку, пальці на нозі ламав. Ну і цю руку два рази ламав. Це епік. Це найбільший ти... фейл. Ну все, ми провалили, Валим. А чого ти таки пішуєш? Бо так. Це питання дурні і легкі дуже. Мене бісило те, що вона знає, і просто це не робить. І кох рани так вийшло, я поняття взагалі не маю. Він просто почав, типу, на мене робити наїзд. Коротше, як завжди, типу, Женя правий, Жанна не права. В чомусь я була не права, але в чомусь я їй не зобов'язана все знати і пам'ятати. Я в шоці, блін. Серйозно, це такий бред взагалі. Це самий фейловий фейл, який міг бути. І саме безполезно провалене завдання. Женю, матимеш шанс відігратися. Адже зараз я перевірю, як хлопці знають своїх половинок. От тільки за невірні відповіді дівчат не травмуватиму. Вони лише викупаються у тухлих рибних тельбухах. Я спустилась к морю і увиділа льонку, 5 вёдер, какого-то очень веселого мужичка. И я понимаю, что вот сейчас будут вопросы, будут ответы, и за какой-то неправильный ответ что-то на меня будут выливать, ну, из этих ведер. Ну, что-то должно быть очень противное. Переживаю больше, чем ты, наверное. Честно? Я с этим не справлюсь вообще. Я 2 ответа дам из 10, потому что я к мелочам очень вообще невнимателен. Ким Ксения мріяла стати у дитинстві? Доктором, наверное. Аллилуйя! Фух. Фух, вздохнув з облегченням. Второй вопрос. День народження мами Ксенії. Ёлки-палки. У мене є така особливість, я не запам'ятаю дні рождения. Сейчас, подожди. Мама, не смотри это, пожалуйста. Ти що? Ку-ку. Мені так стыдно. Капец. Тюлень. Капец. За это будет ведро получить обидненько. Я сдаюсь, я не знаю. Это ужас, позор. Я такая приготовилась ко всему, чему угодно, зажала руку, вот так вот лицо руками. Прямо какие-то мерзкие помои с рыбными кишками, чешуей, глазами, головами. В общем, вонь стояла страшная.
Через три дня идти должны! Мне было настолько мерзко. По степени мерзости 10 из 10. После первого же ведра она уже на грани. Если ты так будешь реагировать, то очень начал переживать и паниковать. Имя, отчество твоего отца. Александр. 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 Македонцев. Я не знаю, честно говоря. Васильевич! Ксюша буквально месяц назад только первый раз познакомилась с ним. И она с ним виделась всего один раз. Блин, да что же это такое? Так, не плачь, пожалуйста. Мне было настолько плохо и настолько мерзко. Да меня же спошли. Яка улюблена сукня Ксении? У тебя их миллион. Красное платье. Леша разнервничался и начал вообще отвечать не в попад. Перестань, пожалуйста. Дивний спосіб заспокоїти дружину. Он решил успокоить меня, ну, там, доступным методом припугнуть, что там, вдруг я испугаюсь, и тогда, ну, возьму себя в руки. Я не могла себя взять в руки, реально. Як називається курс психології, який пройшла Ксенія? Льошо, твій зірковий час. Ксенія щодня про це говорить. Так, тут ти получиш, я думаю, відро. Сука. Так, я не хочу відро. Так, я тысячу раз это говорила людям при тебе. Меня не интересует эта психология, ну, поэтому хорошо, я ее не спасибо, запоминаю. Спасибо, получу за это ведро рыбы. Я не помню. Так, успокойся, пожалуйста. Когда я получила ведро за эту психотерапию, я хотела реально его убить. Я хотела просто взять и вылить все эти ведра на него. Ксюша, перестань. Я тысячу раз говорила это слово, реально, миллион. Позитивная психотерапия. Было очень тяжело наблюдать за тем, как Ксюше тяжело из-за моей тупости, да, невнимательности. И я понимал, что мне нужно собраться, потому что уже очень много неправильных ответов. Так, выдохни, пожалуйста, выдохни и успокойся. Не надо истерить. Дата вашего первого секса с Ксенией. Ну, это 6, наверное, января. Аллилуйя! Размер безымянного пальца Ксении. Вопрос очень простой и легкий, конечно же, я знаю на это ответ. 15,5. Правда? Ну. Объем талии Ксении. Так, сейчас я вспомню. 64. Угадал. К какой стати Ксения хочет дитину? Наверное, это мальчик. Аллилуйя. Все, это все вопросы. 6 правильных ответов, 4 неправильных. Все, выходи. На двоих у нас было 13 правильных ответов. Результат так собі. Не знаю. Подивимось, як пройде випробування найміцніша у лапках пара Олег та Люба. Пожалуйста, якщо я, блін, затупила, ти хоча б цього не зробила. Що Люба вдягнена в день нашого знайомства? Білі кросівки, ну, юбочка серенька і, ну, футболочка. Да. Це для мене дуже легко і просто. Яка найбільша мрія Люби? Боже мой. Пожалуйста, включись. Это так просто. Образование. Это мама. Выздоровела мама? Да. Фу, блин. Тут полилась на меня эта какашка, блин. Эти кишки на меня падают, эти косточки. Головы этих рыб. Фу, это просто мерзость.
Яке найбільше розочарування Люби пов'язане з спортом? Да быстрее отвечай, блин, ты же знаешь. И попасть на Олимпийские игры. Да, молодец. Який найбільше любий страх? Змеи. Наконец-то, блин, я реально боюсь змеи. В якому віці Люба почала заробляти гроші? Олеже, часу на відповідь залишилося небагато. Да. Фу, боже, быстрее, оно все колется и воняет. 16. Да, 16. Смотри, день рождения твоей мамы, я не помню. Олег, думай, я тебя прошу, подумай, пожалуйста. Я не знаю ответ, Люба. Ты знаешь ответ. Ты тоже все знала, я думаю. Я не знаю, я очень нервничал. 29. Декабря. Нет, это было 27-го, Олег. Это было второе ведро, ужас просто. Ощущала, что я нахожусь в какой-то канализации и прям возле слива стою, и на меня вот это все дерьмище капает. Думала, я его задушу. В какой-то момент начала истерить, и я уже просто не знал, что делать. Фу, блин, оно все было ставить и кишки. Який улюблений фільм Люби? І тут мене взагалі, куди мене в мислях понесло? Леон Кілер. Боже мой, ну, пожалуйста, не треба цю вонючку. А який твій улюблений фільм? Ладно, це законопослушний гражданин, блін. Ладно. Каждое ведро, мне казалось, все больше и больше этого говна в нем находилось. Боже, это вонючей рыбы все больше и больше, блин. Мне реально было неприятно, что на нее такое выливают. Это было для меня тяжело. Фу, стоять в этих вонючках, блин. Струси с головы, Лю. Я не могу, я не хочу это трогать даже. А лучше бы меня херачили в зале. Яка турбота? Краще б ты так відповідав. Яка різниця у віці Люби із сестрою? Люба, ти, по-моєму, щось ще раз. Скупнешся. Отвечай. Я понимал, что это было до часа, но я не знал, какая именно разница. Полчаса. 45 минут, блин, Олег. Какие полчаса, блин? Это было уже четвертое ведро, и оставалось еще одно, и для нас этот челлендж заканчивался бы тоже. Двое детей Люба хочет. Да трое, всегда было трое, блин. Я всего лишь на 4 вопроса ответил правильно. Да, по-моему, видно было, что ну, ему было очень обидно на это смотреть и неприятно, как меня поливают этой вонючей рыбой. Вот это вот сбило его еще больше с толку. Давай ручку. Олег и Люба провалили 2 этапа челленджу. Та ще сумніше, що за рік стосунків вони так і не навчилися слухати одне одного. Я надеюсь, что он даст 6 хотя бы правильных ответов, и все будет ок. Я его, не знаю, выйду за него замуж. Мені не почулося? Заміж? Тоді обідниця в радості і в горі точно для нас. Собственно говоря, мой черед пришел показать, насколько я знаю что-то о тебе. Пожалуйста, думай перед тем, как ты. Хорошо. Я очень боялся то, что я невнимательный, и память у меня плохая, вот. Поэтому вот здесь у меня было волнение. У меня очень много историй таких, которые просто вылетают с головы. Так, як звати рідну сестру Саші і ким вона працює? Звати сестру Інна. Вона в Америці і працює. Працює вона. Я говорила ж. Я помню, ти говорила, да. Я просто не помню, ким точно. Что-то вот випало з голови і все. Вона журналіст. Як це? Ну, в смысле? Вона врач. У нього клініка, я ж говорила тобі. Врач. Подзабыл чуть. Первый вопрос, первый залет, кишки погнали брызжать там по всей сане, по волосам. Фу-фу-фу, конечно. Фу, боже, какая мерзость. О, Саша, який влучный напис на футболке. Это понятно, что ей было неприятно, потому что это кишки, да, на тебя варят. Тем более воняет рыбой там жутко.
мимо просишь, Жень? Фу, она мне в рот накапала. Яку романтичну пісню Саша мріє почути на своєму першому весільному танці? Ми це обсуждали. Ти мені говорила, але я просто не помню. Мені нічого сказати реально. Це рибні кишки, Санек. Я сексі? Я думаю, що навіть ти йому названня сказала на Вембере, і тому, я думаю, навіть не вдумався, який там перевод. Від чого в дитинстві майже Саша не померла? То, що ти отравилась, він теж знав, я тобі теж розказувала цю історію. Чуть-чуть чим-то не вдавилась. Я расстроилась, потому что ну, все-таки много лайков разыгрывалось. Хотелось бы выиграть, да. Давай дальше. Ну, сейчас. Чи виправиться Євген перед Сашею? Яка пара захоче реабілітуватися за невірні відповіді? Я п'ю. Ти чо? Дивіться за кілька хвилин. Так, у якому віці Саша вперше зробила собі татуювання? Так, попробуй. Саша зробила татуювання перші 15 років. Ну, клас. Супер. Ким у дитинстві мріяла стати Саша? Саша мечтала продавати морожку. Так, да. Скільки разів Олександрі робили пропозицію? Два рази. Так. Да. Молодець. Скільки Олександрі було років, коли її батьки розлучилися? Якщо не ошибаюсь, 7 років їй було. Да. Молодець, да, що запомнив. Яким видом благодійності займається Олександра? Ти говорила, що була в дитячих домах. Да. Ми носимо дитячі одежду з ребятами, там збираємо іноді якусь, скидуємося деньгами, щось покупаємо. Так, на які курси Саша планує піти після проєкту? Графічний дизайн, що ти в цьому? Клас. Якою була перша версія Саші, у яку країну на Лавлавкарі мандрівнички вирушають? Іспанія. Так, да, так. Да. Ну, я просто дуже рада, що все-таки так произошло. 14 відповідей у нас на двоих. Це, я вважаю, отличний результат. Я взагалі їм горжусь, він молодець. Я цього не ожидала. С моей памятью, ну, я думал, что это будет для меня сложнейший конкурс, честно. Просто у тебя на футболке написано «Ты пахнешь как любовь», так я тебе скажу, любовь далеко не так пахнет. Я говорила, что если ты угадаешь больше там 5-6, короче, если ты будешь, скажешь, 6 и больше, то я выйду за тебя замуж, что я пошутила. Ну, нет, я не пошутила, но я сейчас... Ну, прямо сейчас я не выйду за тебя замуж. Короче, пожалуйста, помолчи, реально, помолчи. Я тебя, наверное, не прилежу в таком виде. Ты реально воняешь, ты не хочешь сейчас разбега забежать в воду, нет? Ти молодец, давай. Пишаюся. Саша та Євген поки що найкраще знають одне одного. Але може Женя та Жанна реабілітуються? Я зосереджуюся, непогано зосереджуюся. Мені легше, коли я відповідаю, коли я контролюю. Тому що я все-таки привик ситуацію в руках тримати. У якому класі Жанна почала фарбувати волосся? Я думаю, 7 клас. Задав, Жанночка! Це мене вразило. Типу, таке, певно, і мама моя не пам'ятає. Коли і за яких обставин Жанна вперше поцілувалася з хлопцем по-дорослому? Я добре пам'ятаю, що ти розказувала, що у 17 років перший раз поцілувалася. В п'яній компанії Жанна перший раз поцілувалася у 17 років. Ура, ти не таке запам'ятала. Я така щаслива. Я сподіваюся, я тебе заберу таку саму чисту, як ти зараз стоїш. Я теж сподіваюся. Не поспішай, Женю. Попереду ще 8 запитань. Який подарунок Жанна хоче отримати на найближчий день народження? Ну, у мене крутиться телефон. Я б хотіла провести цей день з ним. Окей. І тут мене накрило. Я зрозуміла, що якась бредота незрозуміла. Типа цей запах. Я охренів. Я так ржати хотів, блін. Вкусно, піпець. Це якийсь фан, веселуха. Не затупив. Женя, що за здівашки?
Який розмір бюстгальтеру носить Жанна? Ну, у тебе двоєчка. Не знаю, все нормально там. Яку вищу освіту отримала Жанна? Легке питання. Психолог і мусорок. Психолог і МВС. Мовченко. Улюблений десерт Жанни. Таке дурне легке питання. Я завис жорстко на цьому питанні. Хіба фруктовий салат? Фруктовий салат, коротше. Женю! А що? Ти не любиш шоколад, ти що здіваєшся? Очі закривай! Це був другий раз, коли Жанна іскупалася в кишках. А в роті так солено було, фу. Як ти мій, Женя, забути, що я люблю шоколад? Я знаю я за шоколад. Я щось подумав про таке більш їстівне. А десерт, а шоколад це не їстівний десерт. Так. Да. Ну вона мала право на мене посердитися спокійно. Я розумію, тому що це кишки довбані, вонь. Я від неї так хотів утікати ще тоді. Я думаю, ну ладно, ще пару раз піллю, тоді втечу. Назви імена та по батькові мами і тата Жанни. Іван Михайлович і Галина Васильівна. Добре, все запам'ятав цю зустріч. Назва села, де народилася Жанна. Ресняти. Які алергії має Жанна? Жанна не має алергії. Це ти, слабак, у нас з алергіями. Я знаю. Нормально. І останнє питання. Яке найголовніше табу Жанни у сексі? Це супер просто. Ще один партнер або партнерша. Ура! Іди, я обніму. Воу-воу-воу-воу. 8 із 10, як на мене, непогано. Це дуже класно. Слава Богу, типу, я була щаслива, я так ним гордилася. Сумарно у нас є 12 відповідей. Чудовий результат, Женю. От якби ще і Жена так відповідала. Побули в горі, тепер давайте видихнемо і порадіємо. Уже чисте, помите. Ми приїхали на вечеринку. Аютички. Да, отряд вон. Далі, там. Нормально пахнуло. О, привет! Парам-парам-пам. Я надеюсь, рыбу не подают? Меня все-таки интересовал вопрос, как же все остальные справились? Я начала переживать, думаю, так. Кто-то остался сухой, нет, никто сухой не был. Все воняли. Я 4 раза мыла голову шампунем, Не знала точно, какими мы будем, но в моей душе теплилась надежда, что мы не последние. Ребятки, сообщение. Мандрівнички, зробили висновки про уважність своєї половинки? Женя і Жанна на двох мають 12 правильних відповідей. Саша і Євген – 14. Олексій і Ксюша – 13 збігів. Олег і Люба, ви мене розочарували всього 4. Ого. Та ну нахрен. Я, блін, весь час був певний, що Олег 10 з 10. Вот тут мы могли бы сыграть лучше намного. И, кстати, это был решающий челлендж в этом шоу. Внимательнее просто надо и слушать. Не слушать, а именно слышать, наверное, то, что говорит твоя вторая половинка. Да. Ох, Любо, чого ж ви раніше цього не робили? Може, хоч після такого челленджу будете уважніші одне до одного? Женя, ми молодці. Отже, результати мене і здивували, і порадували. Найбільше правильних відповідей на двох у Саші та Євгена – 14. Олексій та Ксюша мають 13 збігів, Женя і Жанна – 12. Люба та Олег – у лузерах. І лайків у Саші та Євгена тепер 29, у Ксенії та Олексія – 28, у Жанни та Жені – 26, у Люби та Олега – 24. Саша и Женя, вы вообще неожиданно. Вообще. Ну да, вы так мало друг друга знаете, так много друг от друга знаете. Ты мы первые. Ну, мы удивились очень. Женя, ты красавчик, все. Нет, ты красавчик. Нет, ты красавчик. Ну ладно, я красавчик, что? Пересмотри взгляды свои. Женя молодець, що типу, відгадав аж 8 питань, типу, я реально була ним горда. А я, звичайно, позорисько, ну, що зробити? Мы заняли второе место, но все равно я чувствовал себя виноватым. Позитивную психотерапию знать надо.
Мне за этот вопрос до сих пор стыдно. Ну как так можно жить с человеком, слушать его ежедневно 24/7 и не запомнить такое? Утім, зараз ще буде можливість покращити результат дня, бо після горя має бути радість. Мені кажется, що как-то максимально странно принесли 4 графіни вина. Мандрівнички, вино, улюблений напій грецьких богів. Це вам подарунок від Діоніса, а разом із ним і екстра лайк. Треба було жахнути літр вина. Треба було вибрати, хто буде робити спар, але зрозуміло, що дівчинки би такою ерундою не займалися. Перший, хто спустошить глечик, отримає лайк у свою пару. Вболіваю за вас. Випити літр вина? Я таким ще не займався в своїй житті. Блін, от він шанс реабілітуватися. Нужно во що би то не стало вернути цей лайк, який ми із-за мене проіграли. Я п'ю. Ти чо? Ну, я просто розумію, що таке літр вина махом. Та не знаю, якщо чесно. Я на скорість не дуже п'ю. Було б круто, якби ще один лайк був. Плюс бухати я вмію. Олежка. Ну, блин, литр многовато, конечно, залпом, но... Он по моим глазам, наверное, видел, что ну, нам нужен этот лайк. Ну, хорошо, да. Я решил сразу, что нужно хотя бы этот лайк вытащить. Я видел, что любят, это важно. На финальном тижні каждый лайк на вагу золота. Люха, я с тобой. Давай. И понеслась. Плохо, скажи. Схоже, Дем'янов та Женя зійшли з дистанції. У боротьбі залишаються Льоша та Олег. Ну, реально, вони ну, глушили, як черти. Я боковим зрением розумів, що ми йдемо взагалі на рівних. Олег, ну, пожалуйста, пей як воду просто, і все. Давайте. Олег, давай. Мені погано стає, коли на Льошу дивлюся. Олег, давай. Олег, давай! Лёха, давай быстрее, давай, давай! Олег, давай! Олег, первый! Олег! Вот они одновременно поставили просто этот графин на стол. Одновременно. Ёпта! Так, Олег, ви спите разом, ясно? Олексій, Олег, секунда в секунду, бойова нічия. Може, другий раунд? Жартую. І заработали оба по екстралайку. Что у нас было 29, у них 28. То есть он пошел на это все, наверное, скорее всего, для того, чтобы нас догнать и быть вровень с нами. Вы красавчики. Это важкое задание было. Да. Я, честно, вот была довольна. Именно нам этот лайк нужен был. Ну ладно, ты сегодня отдулся за маму и психотерапию. Ой, за. Ой, чуть-чуть я начал пьянеть. Леша, нормально пьешь, дай пятюню. Ну, как Леша, конечно, опьянел, я вообще в шоке. Лешу подубило слегка. Просто унесло. Леша, мы тут. Нормально все? Мне кажется, жрет уж. Если Леша делает вот так, это уже вторая стадия. А когда день рождения у мамы, вот, Ксюша? Сейчас будет. И, опа, давай, давай, Харька. Когда у нее день рождения? 14 июля 1956 года. Кстати. Привет Александру Васильевичу. Позитивная психология рулит. Олексію, бачу, челендж не пройшов даремно. Нем спати. Весело сегодня будет с Лехой. Я не знаю, как я дошел до палатки. Как-то дошел, увалился в палатку. Давайте гулять. Давайте жить мирно. Давайте гулять. Леопольд, выходи, Леопольд. Никуда не выйду. Я просто был в космосе уже. Эй! Забудь, вон он спать тяжело. Всем спать. Никто не видит тебя. Биологически. Спать. Леша там бедный, как медведь орал, что-то там из палатки. Спокойной ночи. Все. Главное скажу, что наши мадам спят в уюте. Это, кстати, наша заслуга. Девчули! А? Спокойной вам ночи! Спокойной ночи, девочки.
Що ж, полягали спати п'яненькі, але з додатковими лайками. У Саші та Євгена досі 29 лайків. Ксенія та Олексій теж мають 29. У Жани та Жені – 26, а в Люби з Олегом – 25. І вже завтра починається гра на вибування. І одна з пар залишить проект. Зараз кожен буде грати під себе так, аби лишитися на проєкті. Для кого-то сьогодні це буде рішаюча битва.